Врятувати людське життя попри небезпеку для власного. Миколаївські рятувальники відзначились, рятуючи чоловіка на тонкій кризі. З героями спілкувалася наша знімальна група. Наші герої у спілкуванні виявились скромними чоловіками. Поза камерою спілкувалися навіть охоче, адже жоден з них не думав, що порятунок людини, звична для них робота, зробить з них зірок. Костянтин Шпільовий в аварійно-рятувальній частині працює з 2004 року. Розпочинав з начальника чергової зміни. На сьогодні – заступник начальника частини. Виконував і більш складні рятувальні операції, але ця запам'яталась тим, що були неочікувані моменти. Ну, в этом месте на Южном Буге под мостом сходятся два течения, поэтому там лед всегда тоньше. Вот туда не ходят рыбаки ловить рыбу зимой, не катается на коньках никто. Но, к сожалению, человека вынесло туда по стечению обстоятельств именно ветром, который дул в ту сторону, и он оказался там. Вот, поэтому было принято решение выйти в костюмах специальных. Ці костюми спрацювали як поплавки. На оперативному відео добре видно, як ламається крига, наскільки це заважає рятувальникам, уповільнює їхній рух. Не слід забувати і про холодну воду та ризик того, що постраждалий міг кожної хвилини піти під кригу. Впоследствии був визван катер, і, в принципі, безпечність чоловіка була уже обеспечена в том плане, что он был под контролем, выполнял все команды, чтобы согреться, чтобы там никуда не двигаться, не шевелиться, потому что если бы он провалился, то, в принципе, мы его достать бы, конечно, смогли, но только поддерживать на плаву, потому что там был лед очень тонкий. На счастье, все закінчилося добре. Горе яхтсмена було врятовано. На все рятувальники витратили майже півгодини. Единственное, что вот сложность была подойти к нему, там несколько трещин было на пути, вот, и их преодолеть. То есть самое главное было не разрушить лед вокруг него, ну и уже зафиксировать его на носилках в том положении, в котором он находился, чтобы он не начал предпринимать никаких действий самостоятельных. Ну, в принципе, он молодец, достаточно нормально держался, там, пытался помочь даже сам, когда уже оказался в спасенном. По сложности была такая, из сложных, можно сказать, потому что все-таки на льду, холодно, глубоко, немножко волновался. Молодший учасник рятувальної операції Артур служить частині 3 роки. Займався свого часу пожежно-прикладним спортом, а потім вирішив стати професійним рятувальником. З дитинства якби подобалося. Підписав контракт. От роботу вже 3 роки, подобається. Ну, і планую далі працювати. Рятувальників, які несуть службу саме в цій частині, можна назвати універсалами. Крім основного профілю – порятунок людей на воді та на висоті, серед них багато профільних альпіністів, тут виїздять на пожежі, допомагають під час ДТП тощо. Причому на зміні лише 5 осіб. Тож побажаємо і нашим героям, і їхнім колегам поменше тривожних повідомлень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.